На сьомому році після ухвалення закону про заборону комуністичної символіки декомунізація нарешті дісталася міської ради Кропивницького. З фасаду будинку із колонами, саме так споруду називають, де працює керівництво міста, називають самі жителі, почали знімати серпи із молотами. Комуністичних символів на будівлі близько двох десятків. Щоби зняти один, працівники витрачають півгодини. Роботи збиралися завершити вже сьогодні. Сліди, що залишилися від тоталітарних символів, зашпатлюють у сірий колір споруди. На все це з бюджету витратили 80 тисяч гривень. Замість серпів із молотами на міськраді хотіли зробити три зуби, але нібито через дорожнечу від цієї ідеї відмовились. Ми розглядали такий варіант, щоб встановити, наприклад, три зуби, да? Але він дуже фінансово затратний. Нам рахували кошторис, і ну, це десь обходилось близько 700 тисяч гривень. Ну, нас би громада не зрозуміла в цей час, щоб ми такі кошти великі витрачали на такі роботи.